Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, доєднується до нашого ефіру. Доброго дня. Вітаю, студія. Пане Андрію, ну я з подивом запитаю, а ми донині мали угоду про співпрацю і прикордонне співробітництво з Росією, Білоруссю? Як так сталося? Ну, треба розуміти, що є низка і угод, і протоколів міждержавних, міжвідомчих, міжнародних, за якими Україна співпрацює з тими чи іншими країнами. І, власне, вони могли бути укладені ще в 90-х або на початку 2000-х років. І, звісно, що ми, як правова держава, маємо витримати ті норми законодавства для того, щоб припинити дію таких документів. Звісно, що якщо брати предметно, то ці протоколи і угоди вони не виконувалися через ті докорінні зміни, які сталися через війну, яку розв'язала Росія, через ту підтримку, яку надає Білорусь країні-агресору. Але на даний момент просто ці протоколи, ці угоди міждержавні, міжурядові, вони скасовуються на законодавчому рівні. І така робота триває постійно, низка угод і протоколів вже скасована. На даний момент те, що ви зазначали кілька днів тому на засіданні уряду, припинили дію чергових, власне, угоди між Україною та Російською Федерацією про співробітництво і взаємодію з прикордонних питань, а також меморандум про співробітництво у сфері охорони державних кордонів між трьома країнами. І така робота триває. До того ж, ці документи, останні, які я зазначив, вони були укладені ще в 94-му році. Можливо, є ще низка певних угод, документів, які теж варто розірвати. Ну, тобто щось, що не є на поверхні, але де-факто воно залишається чинним. От подібна історія. Чи це вже останні такі, останні кейси? В межах компетенції адміністрація Державної прикордонної служби, що в минулому році склала перелік таких документів, і це така робота на виконанні доручень уряду, які нам надходили. Опрацьовується механізм відповідності до законодавства для того, щоб припинити їхню дію. Як і зазначав, більшість з них вже припинили своє функціонування, свою дію, такі документи. Бачимо зараз ще два документи, які також скасовані відповідності до законодавства. Якщо я не помиляюся, ще кілька угод залишаються, але вже є проекти на їх скасування. Андрій, давайте поговоримо ще про поточну ситуацію. Що зараз на кордоні українсько-білоруському і російському, там, де немає бойових дій, Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина? Якщо говорити, розглядати кордон з Білоруссю, то, на щастя, ситуація залишається повністю контрольованою. Ми не бачимо по той бік кордону якогось такого ударного угрупування, яке б могло, ну, було готове здійснити вторгнення на територію України. Власне, це мова йде про підрозділи Російської Федерації, які знаходяться на території Білорусі, адже, як я казав, що Білорусь продовжує підтримувати країну-агресора в цій розв'язаній нею війні проти України. За нашою інформацією, трошки більше 4 тисяч російських військових зараз перебуває на території Білорусі, і вони в основному задіяні до підготовки, яка триває на полігонах Республіки Білорусь. Раніше ця їх кількість була значно більшою, але відбувається така ротація, тобто ті підрозділи, які пройшли підготовку, Росія їх виводить назад на свою територію для того, щоб в подальшому посилити свої сили на сході нашої країни, де ведуться повномасштабні бойові дії, а на території Білорусі заводяться нові підрозділи, які проходять підготовку. Якщо розглядати кордон з країною терористом, то вона продовжує здійснювати свої такі терористичні дії, щоденно обстрілюючи українські прикордоння своєї території, це і по Чернігівщині, Сумщині, Харківщині. Лише з початку цього місяця нами зафіксовано вже близько 300 обстрілів нашої території, і ці обстріли ведуться, ще раз зазначу, з території Росії.
до обстрілів залучаються і артилерія, і міномети, стрілецька зброя, з танків фіксуються обстріли нашої території. Ну і, власне, також Росія залучає і авіацію для того, щоб наносити удари по нашій території. Навіть літаки не залітають, не перетинають державний кордон України. Ну, ми бачимо, до чого це приводить. Страшні руйнування на Сумщині, наприклад. Але, знаєте, хотіла вас уточнити про диверсантів. Чи пробують заходити диверсанти групи малі, великі, одиночні з Росії і так само з Білорусі? Кордон з Волинню, ліси, болота. Чи пробують і чи можна там прошмигнути? По кордону з Білорусі ми не фіксували якихось нестандартних ситуацій чи провокацій, в тому числі і робота диверсійно-розвідувальних груп. Там все спокійно. До того ж, кордон в межах ділянки з Білорусю, він укріплюється як по лінії кордону, так і в прикордонні для того, щоб сили оборони України, а це підрозділи, в першу чергу, Державної прикордонної служби, які перші знаходяться на лінії кордону, а також підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, мали всі можливості для відбиття будь-якої атаки. По кордону з Росією складніше проводити інженерне облаштування або укріплення безпосередньо по лінії кордону через ті обстріли, які я зазначав. Але укріплення відбувається дещо вглиб території нашої країни. І на цьому напрямку, на різних ділянках, ми періодично фіксуємо роботу диверсійно-розвідувальних груп. Ворога зараз дещо менше, раніше це частіше відбувалося. Проте наші українські захисники, які знаходяться на посиленні цього напрямку, виявляють такі групи, наносять їм ураження, відкривають по ним вогонь із втратами. Вони відходять за лінію державного кордону назад на територію Росії. Андрію, ще одну ситуацію хотілося б з вами обговорити, бо от сьогодні з'явилася зранку новина від Державної прикордонної служби. Значить, Київщина, а я би сказав, навіть в'їзд до міста Києва. Там прикордонники зупинили священника Московського патріархату на підпитку, без документів на право керування, оприлюднили навіть відео, де він в такій, знаєте, характерній манері для себе проклинає, говорить якісь там речі на адресу прикордонників. Два питання поставлю. Що роблять прикордонники на в'їзді до Києва? Друге, щодо цієї історії, чим вона закінчилася? Ну, прикордонники також виконують завдання не лише на державному кордоні, не лише воюють на сході нашої країни, ми також забезпечуємо безпеку і всередині країни. Тобто, знаходячись в тому числі на блокпостах і здійснюючи перевірку осіб, які слідують через ці блокпости або ж які в'їжджають до різних міст. До того ж, ми за наявності якоїсь інформації відносно тих чи інших осіб передаємо порушників до правоохоронних органів або виконуємо доручення інших правоохоронних органів. Ну і, власне, відносно цієї особи днями, пізно ввечері, було виявлено чоловіка, який керував транспортним засобом, не маючи на те належних документів. До того ж, він мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Під час подальшої перевірки були виявлені в автівці різного роду документи, які були видані в тимчасово окупованому Криму, а також на території Росії. Були і такі релігійні матеріали одної з конфесій, які знаходяться на території України, ще, на жаль. І поведінка цього чоловіка була, ну, дещо такою неадекватною. Він, звісно, намагався чинити такий певний опір діям прикордонників, відмовлявся проходити тест на алкогольне сп'яніння, бо вже потім були викликані і співробітники поліції на місце. На даний момент він переданий співробітникам Національної поліції для того, щоб вони в першу чергу притягнули його до відповідальності за керування в стані алкогольного сп'яніння і керування транспортним засобом, не маючи на те належних документів. Ну і про нього ми також поінформували співробітників Служби безпеки України для того, щоб вони більш ретельно і детально
придивилися до цієї особи. Враховуючи те, що це священник і це людина, яка має вплив на паству, я розумію, що це там не вашої, скажімо, не ваша відповідальність, не територія вашої відповідальності, але все ж таки, от враховуючи цей фактор, чи за якийсь час ми зможемо дізнатися ім'я цієї людини, ну, бо це важливо, мені видається, для тих людей, хто до тієї церкви ходить. Це абсолютно логічно, як на мене. Ну, це можуть зробити правоохоронні органи, які відносно нього будуть проводити певну перевірку, ну і, власне, притягувати його до відповідальності, якщо в його діях є порушення, відповідно до нашого законодавства. Андрію, дякуємо вам дуже. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами.